Повторно запрошую всіх на хор. Вертолетський покликав. І тут покликав. Вертолетський покликав. Жовтий кутик. Дві хвилини. Готовність, дві хвилини. Через дві хвилини спортсмен зніметься зі змагання. Після вертолетського, після цього готується синій клуб Мамедова, Дарча, Мінська область, Логвинова, Іван, Кіровоградська область. Повторюю, Мамедова, Дарча, Мінська область, синій клуб, Логвинов, Іван, Кіровоград, жовтий клуб. Цього бою переміг Мартиненко Іван і прийшов наступний до змагання. Будь-який не закінчив змагання. Прошу підійти Джамалова Шахарі та Кухтія Павла. Судді. Також запрошується Аношин Юрій. Бачимо, Кирило. Готується Дівніч Артем, Бота, Роман. Підійти до третього хорта. Я вже третій раз запрошую до третього хорта цю судді. І ці слова були оповідні рішення. Судді Кирило. На порті Аношин Юрій, Баса, Кирило. Готується Дивніч, Артем, Бондар, Роман. Відпрацювали на порті на форті. Їх замінає Чумава Шахарі та Куртур Павло. Спортсмени писали. Бережні. Кузнецов Роман, 9 століття.